Another 103 Ukrainians have returned from captivity as part of the prisoner exchange with Russia. Ukrainian President Volodymyr Zelensky wrote about this on his Telegram channel. The returned hostages are fighters of the armed forces of Ukraine, National Guard, border troops, and National Police. In addition, 23 of them are fighters of the Azov Regiment. Of those who returned from captivity, 82 were privates and sergeants, 21 were officers. Among those released are those who were captured in Kyiv, Donetsk, Luhansk, Zaporizhia, Kharkiv regions, Mariupol city, including Azovstal defenders. Это основной момент. Как у вас вообще много? Все время интересно. Трудно жестко, не сломано! Ура! Слава Украине, Флор! Все выходят и вот раз у нас. Ваш хирург. После что за кухонку. Лично треба ничего. Алло, матусю. Привіт, матусю. Мамон. Піша. Здорово. Привіт. Я так радий почути вашу голоси. Не хвилюйтеся, я тепер в Україні, на рідній землі. Скоро обніму. Мама, держись. Внука воспитывать надо. Все, береги себя. Спасибо тебе за твои молитвы, за твою любовь, за все. Обніми. Як Володимирович, як там? Здоровий. Побачимося скоро. Побачимося. Я всіх люблю. Позвони. Сашка де? Сашка де? Сашка де? Ти чекала мене, моя мила мати. Сумувала ти за мною та не чин. Зараз чекай. Ти мене чекала. Моя мила мама, ти мене чекала. Сльози гіркі проливала, та ночей не спала. Було боляче на серці, тяжко на душі. Сльози гіркі проливала, як почні душі. Я в полоні у неволі, на чужій землі. Згадував про повернення, рахуючи всі дні. Думав я про тебе і згадував слова. Про все, що ти казала, як ти була права. Москалі на рідні наші землі посягнули, стали ворогом для них, навіки там заснули. Я в жорстокій цій війні пройшов смертельну битву. Дякую, я знаю, що за мене ти читаєш молитву. Мама, як багато довелось тобі стерпіти. Я благаю, не журись, ти маєш знов радіти. Я живий та щиро вдячний за твою любов, за моє дитинство, за українську кров. Мамочка, я скоро вернусь домой. Я завтра утром буду у тебя.
Хорошо, мама. Я завтра утром буду у тебя. Завтра утром. Хорошо? Да, мамочка.